Тамарі Вощило лише 19. Такий проект створила на захист дипломної роботи в коледжі. Ідея прийшла, коли придумувала винахід для курсової роботи. Перший прототип рукавички був більший із деякими недоліками. Дипломний проект вдосконалила, працювала над ним 10 місяців. Рукавичка працює за дуже простим принципом – програмує жест і фразу, яка йому відповідає. Потрібно ввести в поле текст жесту, жест, який ви хочете, після чого вибираєте список жестів, він тут появляється в листі, вибираєте жест, нажимаєте кнопочку «Записати» і готуєтеся писати перший жест. Виставляєте положення руки, нажимаєте перший раз «Записати», там рухаєте рукою, щоб дані змінилися, і знов виставляєте руку приблизно в те саме положення. Записуєте другий раз і так само повторюєте, записуєте третій раз. І коли це все зроблено, вже запрограмовано, після чого можна працювати. Я люблю телеканал ТТБ. Програму для телефону Тамара теж писала сама. Поки що смартфон може одночасно запам'ятати лише 9 фраз, але їх можна постійно змінювати. Дівчина хоче й далі займатися улюбленою справою та вдосконалювати те, що створила. Тамара має великий потенціал. Вона талановита, має здібності, має руки, справді місце ростуть. І нас навіть приїжджала з кордонної делегації і побачила, як Тамара сидить з паяльником. І для них це була така дивина, що вони знімали на камеру, робили фотографії, для них це було дивно, що дівчинка цікавиться такими технічною стороною. Так що вона має великий потенціал, і я надіюсь, що вони мали велике майбутнє. Весь винахід дівчині обійшовся лише у 200 гривень. Це схема й датчики. Їх вона робила сама, щоб було дешевше. Якщо ж майструвати проект з готових якісних матеріалів, винахід буде дорожчим. Мріє, що в майбутньому проект принесе багато користі людям.